Добрий вечір. Ось такі сходи пшенички. Я не показував, як сіяли. Отак сходи. Поки рядочки хороші. Хтось, блядь, КамАЗом, походу, розвертався. Воно з краю. І погнало. Круг, блядь, зробили. Сука, чи не видно, що посіяно? Унікальні, блядь, люди. Така ось пшеничка. Я можу сказати, наче поки нормально, а там далі. Дожді у нас перейшли. Дожді дебелі були. Лупив такий, що... На камері не так. Ну... Наяву получше, наче. На камері передає якось. Та й на камері нормально. Треба не спішити водити. Ми перед дощем сіяли. Ну тут два куска у нас. Точно 1,8 чи 1,7 тут. А. Два кусочка я показував, як ми обирали підсолнух. Тільки я той, ну там кусок показував, це ближе до посадки. А там кусок далі за другими. Ну така. За другими паями там теж, ну там менше, значить там. Коротше, в общем, тут чи 3,5, чи 4, коротше, неізвісно. Ні разу ми так не міряли, не переміряли. Ну що, сходи є. Наче й сіли, ну сіяли тут. Я показував, скільки тут взагалі капець було. Що твердо не було дощів. Ну, що є, те є. Сіяли ми, чесно скажу, не травлену, не травили ніде нічого, просто посіяли таку. Бо у нас є, сіяли в тому году і травлено там, коротше, і брали пошти 4, та які 4, блядь, по 8 і, по, і вище тона посівна. Ну, коротше, ми з батьком вирішили, що результат брати і за такі ціни це, ну, смисла немає. Тож жужелиця, в кого жужелиця була, в кого там воняла там, чи риби, чи як воно там, не знаю. Ну, хтось КамАЗом, коротше, розвернувся. Нет, щоб там он, блядь, розвернуться. Нет, надо, блядь, тільки по пшениці гальсануть. Круг зробить, блядь. Ну ладно, то таке. Ось таке зерно, це края. Ну таку пшеничку сіяли. Це ми де розсипали. Так що сходи, а ще ось кукурузи скільки. У людей стоїть, дожі йдуть, бля. Це вже два дні більш-менш, так що немає дожджів, а то одні дожджі були. Як запаяли, так. Не було, не було. Ну, кукурузка така хороша тут. І вони тут були край, припалили її. Ну, вона дійшла. Ну, теж. Та я б не сказав, що низькувата. Ну, єсть. Що дуже низько. Ну, таки. Це не наше, це? Я не знаю, сусідське, коротше. Ну тут багатенько, гектарів не на 5 посіяних. От що так. Там ще й підсолнух стоїть, люди не покосили, бо не дає. Кум теж не скосив, бо дожджі. Кум там около 30 гектарів, наче не скосив, чи що. Коротше, взагалі мало скосив. Тільки наче і дожджі пішли, коротше, то таке.
Ну все, будемо ждати весни весною. Худобрим. Приїдемо, подивимося, що тут. Хай росте. Зимує. Добре, всім удачі, пока. Така у нас пшеничка, коротше. Так що так от. Може, де ще койде поскоде. Ось навіть хтось схавав. Поїв. З'їв. Не на зайця. Ну, хай їсть. Йому теж кушати треба. Добре, всім удачі, пока.